Кейхрон, мені щоночі сниться. А знаєте, чому мені щоночі сниться Кейхрон? Бо в мене їх аж 4 штуки, але сьогодні ми з вами поговоримо тільки про 2 з них. Це Кейхрон K5 Special Edition. І в мене їх 2, бо одна з них на перемикачах Mint, а інша на перемикачах Банана. Друзі, велика подяка всім патронам, всім спонсорам на Ютубі, всім, хто допомагає каналу фінансово. Дуже вам за це дякую. І якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання на Patreon, на Ютуб-спонсорство я залишаю в описі. Та нагадую, що найважливіше зараз підтримувати Збройні Сили України та всіх захисників. Тому, будь ласка, робіть це, а мені можна поставити лайк, написати комент або навіть на канал підписатися. Дякую. Отже, Кейхрон K5 – це фул-сайз клавіатура. І зроблена вона для тих, кому подобаються слім-клавіатури з ноутбучним ходом, і в той же час для тих, кому потрібна механіка. Клавіатура виглядає дуже стильно, в різних відтінках сірого, і, як на мене, гарно підійде і для віндового сетапу, і для сетапу під Mac. В принципі, логічно, бо працює клавіатура і з Віндою, і з Андроїдом, і з macOS, і iOS. Відповідний перемикач є на клавіатурі. Ця клавіатура може бути не тільки сірою, але й білою, а також може бути або з RGB, або тільки з білим підсвічуванням. Насправді я вже трошки відвик від фулсайз бордів, бо більшість клавіатур, яка до мене потрапляють в останній час, набагато менші. Десь отак. Настільки менші, і там все зроблено для того, щоб вони були більш компактними. Тут, звичайно, теж постаралися прибрати все зайве, і це видно, але в той же час залишили дефолтну розкладку. Можливо, вам здається, що тут занадто багато простору між кнопками, але насправді простір стандартний, такий самий, як на звичайних клавіатурах нелоу-профільних. Клавіатура тонка, але при цьому відчувається, що продукт якісний. Зверху метал, знизу приємний пластик і гарні гумові ніжки. Звичайно ж те, що вона дуже тонка, впливає на міцність конструкції, але не настільки, щоб вона від друку прогиналася, бо всередині конструкція посилена сталевою платою. Якщо будете тиснути, то вона буде прогинатися, якщо просто грати чи набирати текст, все ок. Особисто я вважаю, що збірка дуже хороша. До речі, це те, чим відрізняється Special Edition від звичайної версії, бо звичайна версія має повністю металевий корпус, тут немає пластику, там весь метал, і звичайній версії немає оцих от дворівневих ніжок. А тут є. Клавіатура працює по кабелю або в бездротовому варіанті через Bluetooth. Bluetooth мене не дуже влаштовує, бо частота опитування по Bluetooth 125 Гц. Але якщо вам клавіатура потрібна для роботи, вам незручно працювати з кабелем, то все ок. Вона працює близько 30 годин при мінімальному підсвічуванні і може підключатися до 3 пристроїв одночасно. А от якщо говорити про ігри, ну, 125 Гц по Bluetooth або 1000 Гц по кабелю, думаю, що вибір очевидний. Як я і казав, працювати може з різними операційними системами, і в комплекті є окремі кейкапи для користувачів Mac. Самі капи тут з ABS пластику, як на мене, прикольні, але кирилиця на них підсвічується погано. Є можливість на сайті Кейхрон купити PBT кейкапи, але там не буде кирилиці, і зараз вони не в наявності. Також тут дуже цікаві перемикачі Кейхрон Optical Low Profile Switches. Їх особливість в тому, що вони нижчі, ніж низькопрофільні перемикачі інших брендів, тому і хід до спрацьовування у них менший. Однак є можливість сюди поставити і оптичні гатерони, якщо захочете. У мене 2 клавіатури на кейхронах. Перша на свічах Кейхрон Банана, друга на перемикачах Mint. Банана – сила натискання приблизно 57 грамів, хід до спрацьовування 1,1 мм, повний хід 2,5 мм. Mint – такі самі, але сила натискання у них більша, приблизно 67 грам сили. Також по натисканню ці свічі і Банана, і Mint є аналогом коричневого Cherry, тобто мають легку тактильну віддачу, але якщо чесно, на Банана це майже не відчувається, в Mint трохи сильніше, але теж слабо.
Якщо говорити про зручність, то мінт, як на мене, занадто тугі, банани мені подобаються більше, але загалом тайпінг непоганий, хоча особисто я віддаю перевагу звичайним свічам, не низькопрофільним. Як ви зрозуміли, клавіатура з ходсвапом, тобто свічі можна міняти. Робиться це дуже просто. Пулер є в комплекті, обережно затискаєте і виймаєте. Тільки сильно натисніть, щоб не пошкодити кріплення перемикача. Таким чином, якщо свіч зламався або просто хочеться іншого тайпінгу, можете просто купити інші перемикачі. Софту тут немає і все, що треба, є на самій клавіатурі. Через FN тут яскравість екрану, яка, звісно ж, на ПК не працює, на ноутах повинна, меню робочих столів, Explorer, яскравість підсвічування, керування звуком, ця кнопка в Вінді робить скріншоти, ця якогось чорта відкриває Teams, ну а ця вмикає або вимикає підсвічування. Ну а 1, 2, 3 перемикається між пристроями Bluetooth. Що можна сказати в підсумку? Я думаю, що для людей, які шукають собі низькопрофільну клавіатуру з чітким і приємним ходом, яка б не шуміла, приємно виглядала та ще й працювала з Mac і з Віндою, непоганий варіант. Насправді я навіть не знаю, які тут можуть бути мінуси. Можливо, я б хотів, щоб кабель був більш тонкий та більш гнучкий, бо клавіатура вся така стильна, вся така тонка, а кабель трохи дубовий. Але якщо чесно, це клавіатура для роботи, для бездротової роботи по Bluetooth. І з цим вона справляється на відміну. Якщо хочете пограти, так, під'єднуйте кабель і грайте собі без проблем. Тому кабель тут загалом буде використовуватись малувато, якщо ви її берете для роботи. Тому тут з кабелем, такі претензії не дуже. Але і сказати, що вона для ігор не підходить, теж язик не повертається, бо все чітко натискається, дефолтна розкладка, оптичні перемикачі, вони дуже швидкі, все круто, грати можна. Тому і для роботи, і для ігор нормальний варіант, але в першу чергу все ж таки для роботи. Все одно класика.